З хорошими результатами повернулися із Стамбулу спортсмени Дніпродзержинського акваклубу «Арена Дніпро». Національний олімпійський комітет Туреччини уже в 15-й раз проводив змагання з плавання через Босфор. Близько 360 учасників, професіоналів та любителів із 26 країн подолали дистанцію довжиною у 6,5 кілометрів. Стартували вони в Азії, а фінішували у Європі. Я как любитель этого дела, не профессионал, я уже участвую давно и всем советую. Вот. Ну, мы отбирались на эти соревнования, не скрою. Отбирались в Днепродзержинске, был первый этап. Второй раз в Киеве мы отбирались 28 июня, в день Конституции переплывали Днепр в Киеве. А потом попали все туда. Команда Дніпродзержинського акваклубу «Арена Дніпро» на ці змагання виставила 5 легіонерів із України та Росії. Ігор Кравченко у своїй ваговій категорії показав 6-й результат, а росіянка Оксана Чикригіна стала чемпіонкою цих змагань серед жінок. Мені подобаються ці змагання, участвувати в змаганнях, займатися спортом, плаванням для себе, для здоров'я. І от ще плани, які у вас на дальніше, де ви ще хочете побідити? Где будет возможность участвовать, там и побеждать.